За попередніми даними, на 1 квітня 2012 року загальна сума заборгованостей по підприємствам Рівненської області складає 2 мільйони 385 тисяч 700 гривень. Цю суму сформували 4 економічно активні підприємства, 8 підприємств банкрутів та 4 економічно неактивних підприємства. Економічно активні підприємства мають борг 922,4 тисячі гривень, підприємства банкрути 793,9 тисяч гривень, економічно неактивні підприємства 669,4 тисячі гривень. Підприємствами, у яких сума боргу є найбільшою, це товариство «Тандем Світ» Березнівського району, товариство «Моквинторг» Костопільського району, профспілкове товариство «Санаторій Горинь», «Селищанський», «Гранітний кар'єр». По цим підприємствам інспекторами праці було здійснені перевірки, а їх керівників притягнено до адмінпокарання. По деяким матеріали передані до правоохоронних органів. Найбільше ж уваги наразі приділяється перевірстві товариству з обмеженою відповідальністю «Облагротехсервіс». У 2012 році саме вони впродовж найбільшого терміну не виконували виплати заробітної плати за 9 місяців. Начальник відділу організаційно-аналітичного забезпечення зв'язків з громадськістю Територіальної державної інспекції з питань праці у Рівненській області Алла Аврамчук розповідає про ймовірні причини ситуації, яка склалася. Керівник вимовляється тим, що не надходили кошти, що вони купували там чи продавали, чи передавали нафтопродукти, а їм не поступало за ці кошти. І таким чином вони заборгували заробітну плату своїм працівникам. Були виплати також на оренду, були виплати на телефонні, там на послуги зв'язку. Були інші здійснені виплати, які не першочергові, які заробітна плата залишилася заборгована, а інші видатки на підприємстві були. В таких випадках інспектори праці складають протокол про адмінпорушення і передають його до суду. Саме ця інстанція виносить остаточну постанову. Що стосується динаміки загальної суми заборгованості з виплати заробітної плати, то все-таки спостерігається тенденція до зменшення, розповідають фахівці. Якщо порівняти нинішню суму із тією, яка була на початку року, то вона зменшилась на 103,4 тисяч гривень. Катерина Мункич, Віталій Годилко, випуск новин.